Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ЮА Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Це проєкт «Тема дня». Мене звати Діана Суботіна. Віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков заявив, що Україна розробляє нову економічну стратегію для Донбасу. І вже у вересні Кабінету міністрів може бути представлена її дорожня карта. Про це Резніков написав у своєму матеріалі для Атлантичної ради. Далі цитата. Україна наразі розробляє нову амбітну економічну стратегію на сході країни. Ключовим напрямком є розвиток частин Донецької та Луганської областей, що зараз перебувають під українським контролем. Такий підхід, мабуть, найкраще характеризується як українське сприйняття поняття особливого статусу для регіону з метою трансформації інвестиційного клімату та впровадження нової економічної моделі на регіональному рівні. Що саме буде передбачати нова економічна стратегія Донбасу та що очікувати містянам від неї, обговоримо у нашому ефірі з Анатолієм Амеліним, директором економічних програм Українського інституту майбутнього, Павлом Себастьяновичем, експертом із питань податкової реформи, та до розмови приєднається Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Якщо вам є що сказати чи ви хочете поставити питання запрошеним гостям, дзвоніть за телефоном прямого ефіру 050-919-23-73. І з нами вже на зв'язку Анатолій Амелін, директор економічних програм Українського інституту майбутнього. Пане Анатолію, вітаю вас. Добрий день. Що, на вашу думку, може передбачати нова економічна стратегія Донбасу, про що заявив віце-прем'єр-міністр? Ну, мы пока можем только предполагать, исходя из того, что было им заявлено. Я считаю, что основная и главная задача – это восстановление экономики региона, создание рабочих мест и снижение социального напряжения, которое есть в регионе. Вторая важная задача – это восстановление инфраструктуры, которая изначально была убита. И вторая, она, естественно, вследствие войны ухудшила свое состояние. Третья – это создание условий, чтобы там открывались предприятия. А просто так они открываться не могут физически. Если внимательно почитать, что заявил господин Резников, он также указал, что будут создаваться особые условия для инвесторов. Обсуждается вопрос создания некого страхового фонда и покрытия рисков для инвесторов. И в том числе я прочитал, что указывается на применение международного арбитражного права как инструмент защиты интересов инвесторов. Я думаю, что пока это обсуждаемые модели или инструменты. И мы более детально можем это обсуждать, когда появится дорожная карта, озвученная Алексеем Резниковым. Но это достаточно масштабный проект, который нуждается, который создает условия для привлечения инвестиций. Есть разные оценки. В 2016 году Мировой банк оценивал потребность региона в восстановлении 1,5 миллиарда долларов, а в прошлом году президент Украины Зеленский озвучил цифру уже больше 300 миллиардов гривен, это больше 10 миллиардов долларов. Соответственно, я считаю, что по оценкам Украинского института будущего, мы делали предварительные оценки, следующие 10 лет потребность в инвестициях больше 20 миллиардов долларов. Для того, чтобы экономику региона восстановить, и более того, для того, чтобы помочь людям, которые живут на оккупированной территории, переехать на контролируемые украинские территории, в том числе стать участниками экономических процессов, находясь в безопасности, имея хорошо оплачиваемую работу. На вашу думку, що все ж таки заважає економіці Донбасу розвиватися? Ну, первое основное – это война, это отсутствие гарантии безопасности. Второе – это разрушенное и достаточно в плачевном состоянии находящаяся инфраструктура. Третье – это страх инвестировать в регион, потому что сейчас риски прихода в регион, они очень высоки, и никто не гарантирует, что построенные предприятия или открытые компании не будут или разрушены, или разграблены вследствие ухудшения военной ситуации на Востоке. Східна правозахисна група у своїй сторінці на Фейсбук нещодавно написала, що на території Орло за 6 років окупації закрили 22 шахти. На вашу думку, наскільки вигідно буде Україні в перспективі звільнення цих територій відновлювати вугільну промисловість на окупованих територіях? Смотрите, коли ми говоримо про рентабельность угольной шахты, здесь есть целая группа вопросов. Шахты на оккупированной территории были как рентабельные, так и те, которые нуждались в дотациях. Были шахты, кстати, которые были построены с нуля. И здесь в каждом случае нужно подходить индивидуально. Но при этом в стране Украина сегодня нужно иметь уже готовую стратегию развития угольной промышленности, которая будет предусматривать закрытие нерентабельных шахт, решение социальных вопросов, связанных с рабочими городками, где живут шахтеры закрываемых шахт, возможно, релокация закрываемых шахт шахтеров на
работающие шахты. Опять-таки, опыт Германии здесь может быть полезен. Германия, Великобритания, которые проходили этот опыт и создавали условия, чтобы в регионы, где закрывались шахты, приходили инвесторы, инвестиции, и люди сохраняли рабочие места и сохранялся социальный баланс. Яким чином все ж таки можна залучити інвесторів до відновлення економіки Донбасу та в які галузі треба вкладати їм гроші? Смотрите, инвесторов не сильно интересует восстановление экономики Донбасса. Инвестор выбирает возможности для инвестирования, соотношение рисков и доходности. Если государство Украины сможет предложить условия фискальные, правовые, безопасность, а также правовое регулирование, которое будет выгоднее инвестору для размещения в условно территории там, Донецкой, Луганской области, нежели там, в других регионах Украины, то он будет открывать предприятия там. Это задача уже государства сделать правильный дизайн условий, при которых инвестор будет приходить именно в те территории, в которые мы заинтересованы. Сам по себе ни один нормальный инвестор не готов идти в регион, где высокие риски для него. Поэтому задача государственной стратегии экономического развития Донбасса должна предусматривать набор шагов, которые сделают этот регион, я не скажу там гиперпривлекательным, для инвесторов это маловероятно, но комфортным, и тогда инвестор будет приходить. Когда мы говорим про секторы экономики, это опять-таки вопрос дизайна условий, которые мы создаем. А здесь наверняка правильно говорить о том, какие сектора в принципе в Украине нужно развивать. У нас есть несколько кластеров, которые активно развиваются сегодня, и в принципе их можно активизировать развитие на востоке Украины. Первый кластер – это продукты питания и продовольствия. Это не только сельское хозяйство, это производство продукции с более высокой добавленной стоимостью, более глубокой переработкой. Это продукция машиностроения. К сожалению, большая часть старых предприятий в Украине находится в таком плачевном состоянии, но никто не мешает создавать условия для размещения в Украине части предприятий, которые сегодня, кстати, иностранные инвесторы планируют выносить из Китая. Это может быть как раз территория, о которой мы говорим, территория Донецкой и Луганской области. Это могут быть исследовательские центры высокотехнологических компаний, которые можно освободить от налогов, и в принципе здесь они могут находиться при условии наличия необходимой инфраструктуры, высокоскоростного интернета, ну и в принципе другой базовой инфраструктуры, которая создает комфортные условия для жизни, включая логистику. Это скоростные железные дороги, это авиационное сообщение и так далее. Поэтому здесь мы можем сегодня гипотетически обсуждать разные сектора и кластеры, но это часть стратегии, стратегических задач, которая должна быть решена в том формате, который был озвучен вице-премьером, отвечающим за восстановление и реинтеграцию оккупированных территорий. Пане Анатолію, якщо я не помиляюсь, то ви народились на Донеччині, правильно? Да, я родився. Яким все ж таки ви бачите оновлений Донбас? Это очень хороший вопрос. Это зависит от того, когда мы его освободим от оккупации. Потому что чем дольше регион находится в оккупации, тем сильнее нам придется, скажем так, прикладывать усилия для его восстановления. Потому что промышленность Донбасса сегодня практически уничтожена. А машиностроение, металлургия, предприятия, которые производили, скажем так, продукцию оборонной промышленности, десятки предприятий были разобраны с Донбасса и вывезены в Россию. Десятки предприятий прекратили существование. Вы сами показывали список шахт, которые были закрыты. По сути, речь идет о создании экономической системы региона практически с нуля. Это и производство продуктов питания, и производство медикаментов, поставка. Это восстановление медицинского сервиса, это восстановление предприятий там, тяжелой промышленности, машиностроения. Это восстановление тех шахт, которые добывают рентабельный уголь, который востребован какое-то время, как минимум ближайшие 10 лет, будет в Украине. То есть, в принципе, речь идет о полной перестройке инфраструктуры региона, изменении системы образования, создании высокотехнологических кластеров. Это то, что может быть в идеале. Но все это упирается в те сроки, когда мы освободим этот регион. Сегодня можно только фантазировать. Дякуємо вам за те, що приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувався Анатолій Амелін, директор економічних програм Українського інституту майбутнього. Якщо вам є що сказати, чи ви хочете поставити питання запрошеним гостям, дзвоніть за телефоном прямого ефіру 050 919 23 73. Якою бачить нову економічну стратегію для Донбасу голова експертної групи з вирішення економічних проблем Донбасу при Офісі президента України Олексій Стародубов? Далі відеокоментарі. Головне зрозуміти, що Донбас – це є специфічним регіоном. І якщо ми говоримо про стратегію економічного розвитку, то треба також поділяти, що є Донецька та Луганська області. І казати про розвиток двох областей не зовсім коректно. Тому, виходячи з того, що це два регіони, які постраждали від війни, вони особливі порівнянні з іншими регіонами України.
Про що я говорю? Тобто я говорю про те, що просідання цих двох регіонів в порівнянні з 2013 роком, економічне просідання, більше ніж 20 мільярдів. І тому мільярдів доларів. І тому, якщо говорити про економічну стратегію, то варто відзначити, що це, по-перше, перш за все, проекти з відновлення. Це проекти, пов'язані з працевлаштуванням людей, які поїхали, щоб вони повертались до своїх домівок. Це проекти, пов'язані з будівництвом. Це проекти, пов'язані з відновленням соціальної інфраструктури. І говорити про те, що там буде досить багато інвестицій, так як про це говорять сьогодні топ-чиновники, ну не зовсім коректно, тому що в принципі їх і не було інвестицій таких же величезних до війни, а наразі це досить важко спрогнозувати, тому що є глобальний коронакризис, є знов таки війна і є ті реалії, в яких ми сьогодні існуємо на Донбасі. Тому варто відзначити, що увагу я би приділяв цій стратегії більше таким проектам, які пов'язані з державно-приватним партнерством, з локалізацією виробництва, які лишились на підконтрольній частині Донбасу, і з перш за все з проектами, які створюють робочі місця на території підконтрольного нам Донбасу. І до розмови долучається Павло Себастьянович, експерт із питань податкової реформи. Пане Павле, я вітаю вас. Добрий вечір. Наразі розробляється нова економічна стратегія для Донбасу. На ваш погляд, якою вона повинна бути? Ну, для того, щоб розробляти стратегію для Донбасу, мені кажется, правительство должно було б как-то показати свою успішність просто на подконтрольных территориях. То есть на сегодняшний день у нас огромное количество проблем, ну, хотя бы в налоговой системе. У нас есть проблемы с системой электронного администрирования НДС, с блокировками накладных, с налогом на прибыль, с нагрузкой на фонд оплаты труда. То есть ни одна из этих проблем решена нынешним правительством. И на сегодняшний день правительство показывает, что они абсолютно не способны запустить экономику просто на подконтрольной территории. Не решена проблема с судами, с верховенством права. Я не понимаю, как люди разрабатывают экономическую стратегию для территории, на которой до сих пор очень много проблем, на которую практически нет доступа. И ведя порядок хотя бы в тех регионах, где у нас сегодня мирная безопасность. То есть мне кажется, это просто политическое заявление, так как у нас обострились отношения с Россией, делаются какие-то громкие заявления, меняется состав переговорной группы. Просто украинской стороне, наверное, нужно что-то сказать, что они планируют какое-то экономическое развитие. Я помню, когда в Крыму уже обещали какие-то сразу после оккупации какие-то экономические зоны, развивающиеся. Это просто заявления, ничем не подкрепленные. То есть нужно доказать реальными делами на подконтрольных территориях, что правительство способно решать экономические проблемы. У нас единственные шаги, которые принимает правительство, это повышение минимальной зарплаты, повышение пенсии. Но все это только декоративные вещи, которые не влияют на рост экономики. Пане Павле, ось податкова політика нової економічної стратегії. На ваш погляд, податки будуть збільшуватись? Ну, на сьогоднішній день поки ні такого не декларується, повищення налогів, але косвенно вони вже увеличуються. Даже введення касових апаратів для мікробізнесу, понятно, що це як таке налогообложення. Плюс квазі-налогообложення со стороны монополистов, которые продают нам газ и электричество. То есть этот вот налоговый тигарь, он постоянно растает. На что в первую очередь має бути спрямована нова економічна стратегія Донбасу? Ну, я думаю, что прежде всего должна быть предложена какая-то новая налоговая политика. То есть если мы посмотрим на мировую практику, прежде всего, когда какие-то страны хотят привлечь инвестиции или что-то строить, они отменяют хотя бы на первые годы налог на прибыль.
или там уменьшают НДС, или там вообще убирают НДС на импортное оборудование. То есть вот эти две вещи, налог на прибыль, НДС, два инструмента, которые может задействовать правительство для привлечения инвестиций. И вот та инновация, которая называется налог на прибыль и капитал, если бы его ввели в Украине или там в каких-то определенных зонах, я думаю, это был такой достаточный стимул для привлечения. На вашу думку, малий та середній бізнес якось постраждає, чи як він буде розвиватися при цій новій економічній стратегії? Ну, я думаю, це перше, що должно бути запущено, це іменно малий бізнес. І я вважаю, що в такому регіоні, який пострадав від війни, якесь там налогообложення і регістрація бізнесу взагалі не должно бути. Тобто люди самозайняті або там мікропідприємці, де один, два, три наемных рабочих. Это должны люди вообще работать без всяких налогов. Достаточно, чтобы себе зарабатывать, там, выживать и как-то создавать окружающую инфраструктуру, создавать рабочие места. То есть, мне кажется, вот с оборотом, там, не знаю, там, 2 миллионов гривен, 5 миллионов гривен, эти люди должны полностью быть освобождены. Які все ж таки ризики та перспективи можуть очікувати на інвесторів? Ну, прежде всего, это, я думаю, остаточное явление войны. То есть, существует много проблем. Да? Я не думаю, что на сегодняшний день, вот если просто убрать границу и Украину с оккупированными территориями, что это может пройти там очень гладко, потому что не вырешены многие вопросы имущества, существует напряжение между теми людьми, которые были с другой стороны окопа. То есть на сегодняшний день я не думаю, что кто-то поедет с удовольствием открывать какой-то бизнес. Поэтому это очень долгий процесс, и я не верю, что это какая-то чудесная экономическая стратегия, которую объявили, и вот она там сразу все закипіло, закурлило і почалась життя. Це довгий процес. Дякуємо вам за те, що приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувався Павло Себастьянович, експерт із питань податкової реформи. Що заважає динаміці розвитку економіки на Донбасі, прокоментував голова експертної групи з вирішення економічних проблем Донбасу при Офісі Президента Олексій Стародубов. Далі відеокоментар. Перш за все, це бюрократичні перепони, які існують. Тому що, наприклад, у нас є багато проєктів, які фінансуються міжнародними фінансовими організаціями саме на Донбасі. І багато таких проєктів, вони підвисли просто або в уряді, або на регіональному рівні не затверджуються. Другий такий важливий перепон – це, знов-таки, невирішення питання щодо миру. Тобто є політичні ризики того, що впливає на економічний розвиток також. І ці дві головних проблеми, які треба вирішувати. Це два головних ризики на шляху відновлення Донбасу. Якщо вам є що сказати, чи ви хочете поставити питання запрошеним гостям, дзвоніть за номером телефону, що зараз на екрані, 050-919-23-73. І до розмови долучається наступний наш спікер Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Пане Ілля, доброго вечора. Добрий вечір. На вашу думку, що заважає динаміці розвитку економіки на Донбасі? Тут треба розділяти регіональні проблеми і загальноукраїнські проблеми. Якщо ми будемо говорити про регіональні проблеми, то це питання військових дій, питання певної невизначеності, навіть наявності диверсійних груп, які все ж таки проникають на територію, питання загрози можливого наступу. І, звичайно, це відлякує інвесторів. Чому? Тому що вкласти в такий регіон значну суму грошей, це означає ризикнути цими активами, які можуть бути повністю втрачені внаслідок, якщо раптово Росія вирішить просуватися далі в глибину території України. Разом з тим є і загальноукраїнські проблеми. Це питання судової системи, це питання діяльності правоохоронних органів, це питання податкової системи, це наявність контрабанди, це наявність монополій, це наявність
неконкурентного середовища. І це саме також заважає тому, щоб ті території, які підконтрольні зараз України, належним чином розвивалися, і вже ті інвестори, які є, вони мають діяти в тому правовому полі, яке є. І тому вони обирають або інвестувати, наприклад, в іншу якісь регіони, в яких немає ризиків військового характеру, або інвестувати відповідно в цей регіон. І вони скоріше приймуть рішення поставити своє підприємство подалі від військових дій. На вашу думку, яким все ж таки чином можна відновити економіку Донбасу? Тільки після того, як відбудеться контроль території. Я хочу нагадати, що Донецький регіон, він був промислово розвинутий. Там були підприємства, які приносили значний дохід державі, давали роботу тисячам, сотні тисяч осіб і утримували ціле міста. Проте за час окупації більшість цих підприємств було порізано, більшість цих підприємств було вивезено в Росію, більшість цих підприємств фактично пограбовані, деякі шахти затоплені, деякі шахти зупинені. Тому якщо ми говоримо про відновлення, то перше треба спочатку відновити безпосередньо контроль над цими територіями, щоб там була українська влада, щоб там були українські правоохоронці. І тоді можна говорити про те, що вони будуть гарантувати певну безпеку тим людям, які ведуть бізнес. На сьогоднішній день ті, хто ведуть бізнес на окупованій території, вони безправні. Будь-який момент можуть змінитися умови. Ті малі підприємства, які працюють на ринках, їм фактично просто встановлюються податки так, як заманеться відповідно безпосередньо місцевим органам влади або центральному керівництву. Скаржитися нема куди, тільки вже дуже така серйозна нужда, коли вже відбирає твій бізнес. Це єдине, коли можна щось сказати, і то не факт, що тебе дослухається, ти отримуєш відповідну підтримку з боку тої окупаційної влади. Тому на сьогоднішній день спочатку треба встановити це. На неокупованих територіях нам необхідна, звичайно, тут підтримка, гранти, кредити для того, щоб відновлення інфраструктури. І, звичайно, в цьому випадку цей регіон буде розвиватися. Яким чином, на вашу думку, вплинула економічна ситуація на трудову міграцію населення в регіоні? Вони втратили роботу. Деякі поїхали в Росію, деякі поїхали в Україну, деякі поїхали за кордон. У мене особисто дуже багато знайомих, які проживали в Донецькій області, в Луганській області, але змушені були переїхати і зараз працюють уже в Києві, в Білій Церкві, в Вінниці. І таких людей дуже багато. У нас внутрішніх переселенців певний час досягало майже мільйон осіб. Тому нам для того, щоб вони повернулися назад, вони повинні повернутися і мати там житло, вони там повинні повернутися і мати роботу, мати гідний заробіток. І, звичайно, в цьому випадку тоді буде шанс для того, щоб почати відроджувати цей регіон. І підтримка держави, звичайно, є необхідною в цьому випадку. Пане Ілля, от віце-прем'єр-міністр Олексій Резніков також підкреслив, що дана стратегія – це не питання полегшення кризи на Донбасі, а прагнення створити передову економічну зону, яка може справити позитивний вплив на Європу. Все ж таки, як ця стратегія може вплинути на Європу, на вашу думку? На Європу може і дуже сумнівно, що вразить Європу. Європейці нам допомагають з 2015 року. У нас багато програм як безпосередньо від Європейського Союзу, так і від окремих країн, які допомагали і безпосередньо переселенцям для того, щоб вони отримали житло, для того, щоб вони створили свій власний бізнес. Це і отримання грантів, це і отримання кредитів тощо. Але якщо ми будемо говорити про те, що треба створити, то тут питання в тому, якими методами ми будемо створювати. Якщо ми зробимо по вільній економічній зоні такий же самий підхід, який свого часу був для вільної економічної зоні часів Януковича, то це просто буде діра в бюджеті. Коли знову ж таки будуть створені шахрайські схеми, коли будуть користуватися податковими пільгами, займатися виключно лише тільки імпортом, контрабандою для того, щоб ввозити в Україну різноманітні товари без сплати податків. Якщо ми підемо по такому шляху, то це буде лише тільки мінус. Тому тут все ж таки більш важливо не вражати в Європу, а створити для людей нормальні умови для життя і для роботи. І для них більше треба орієнтуватися, а не на Європу. І тоді у нас буде результат.
Якщо ми будемо намагатися щось зробити і при цьому залишати певні дирки в законодавстві, особливо в податковому, то це буде навпаки від'ємний крок і втрата для державного бюджету, і не отримання необхідного результату для того, щоб даний регіон розвивався. І заключне питання буквально декількома словами. Через цю нову економічну стратегію Донбас стане привабливим? Ні, не стане привабливим. Ще раз, перше питання – безпеки. Поки не реалізовано питання безпеки, економіка йде за безпекою. Там, де нема безпеки, це значні ризики. Для того, щоб там відповідно прийшли інвестори, у тебе має бути достатній прибуток, значна рентабельність. Ми зараз цього забезпечити не можемо. Отже, таким чином, перше питання, яке ми маємо вирішувати, це безпекові питання. Дякуємо вам, пане Ілля, за те, що приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувався Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Сьогодні ми обговорювали нову економічну стратегію Донбасу та як вона може бути вжита на Донбасі. Для вас працювала Діана Суботіна. Я бажаю вам приємного вечора.